Я би на цій ноті якраз хотів би перейти до наступної теми нашої розмови. Ми її, до речі, вже частково навіть обговорили. Це що стосується там реакції потенційної, якби НАТО мало би відреагувати на те, що сталося з прольотами тих ракет. І от на тепер маємо ситуацію, коли вони все ж таки пролетіли. Це сталося, реакції там адекватної ми не почули. Можливо, поки що, можливо, і не почуємо її взагалі. Але питання залишається відкритим, для чого росіяни це зробили. Просто провокація, планували перевірити, як відреагують НАТО, і врешті дізналися, що в принципі, ну, ніяк, принаймні поки що. Чи це дійсно могла би бути випадковість? Ну, в першу чергу росіяни, запускаючи ракету, ну, так чи інакше, визначають конкретну ціль. І ця конкретна ціль, це знаходилась на території України, стосувалась, скоріш за все, або ключового об'єкту інфраструктури, або ключового об'єкту з питань забезпечення діяльності окремих підрозділів Збройних сил по постачанню, ремонту там і так далі. І ми не знаємо, ну, ніяка ця ціль, і чи вражена вона була, чи не вражена. Вірогідніше за все, той маршрут, який вони побудували, да, вони в тому числі вибудовували з урахуванням розміщених на території України систем протиповітряної і протиракетної оборони. Для них результат саме прокладання такого маршруту був виграшним в будь-якому випадку. Якщо Україна збиває відповідну систему, ну, відповідну ракету, і ця ракета там падає на територію іншої країни, у них повторюється сценарій, який мав місце з Польщею. От подивіться, як українці використовують там озброєння, Україна несе для вас загрозу. Ну, одним словом, вони би знайшли, як би цю історію протлумачити. У випадку, якщо б відповідні дії вживали, ну, скажімо, чи Молдова, чи інші країни Європейського Союзу, через територію яких пролягав маршрут цієї ракети. Це був би якраз захід на той сценарій, про який ми спочатку з тобою говорили. Якщо ви вже безпосередньо застосовуєте свою протиповітряну оборону, значить ви повинні якимось чином реагувати на загрозу, яку несе агресивний крок, який вчинила країна-агресор Російська Федерація. Система протиповітряної оборони з боку країн-союзниць і країн-членів НАТО не спрацювала. Мені здається, що найбільш цікавим в цьому, ну, не найбільш цікавим, а вже практикою для Російської Федерації є нехтування повітряним простором Молдови. Ну, це вже вдруге, якщо я не помиляюсь, ракети проходять через їх повітряний простір і вражають цілі на територію України. Молдова, я так думаю, що знаходиться в легкому стані паніки чи в легкому шоці. Тому що засобів ураження відповідних цілей вони не мають. Ну, ми ж не думаємо про те, що прилітає умовний калібр через територію Молдови, і молдовани дивляться в повітря, думають, ой, класно, ракети літають, вона, напевно, в Україну полетіла. Але то так і було, ну, реально. Це ж просто перша адекватна реакція будь-якого уряду там, чи будь-якого народу, коли ти дивишся, просто ти живеш в країні, де нема війни, ну, там, Придністров'я збоку, але поки що опустимо цей момент, бо звідти принаймні не стріляють ракетами по території Молдови. І над твоєю головою пролітає ракета. Перша адекватна реакція – це ракета. Звідки ти знаєш, куди вона летить? Так в тому-то і справа, що звідки ти знаєш, куди вона летить. А головне, якщо ти не знаєш, куди вона летить, ну, а ти, вірогідніше за все, не знаєш, куди вона летить, то чого ти не застосовуєш ті елементи захисту, які в тебе є, або їх в тебе немає? А значить, якщо їх в тебе немає, а чи вони в тебе є, і ти їх не застосовуєш, будь готовий, що над твоєю головою ракети пролітатимуть дедалі частіше. Значить, з точки зору країн, умовних наших союзниць, наступною країною, якій вони повинні допомагати з точки зору систем протиповітряної оборони, тепер стає Молдова. Ну, тому що повітряний простір Молдови несе загрозу для нас. Або українські сили протиповітряної оборони повинні поширювати, ну, збільшитись в кількісній номенклатурі і поширити свою сферу можливостей на територію Молдови. Да? От оце... Це цікаве питання, яке потребує вирішення. Вирішення технічного і вирішення політичного. Ну, тобто, те, що викликали посла Російської Федерації і що, помахали йому пальцем, сказали, слухайте, не стріляйте більше ракетами. Ні, більше не будемо стріляти до наступного разу. До наступного разу точно стріляти не будемо. Ну, це ж не вирішення питання. Тепер повертаємося до того, чому країни Європейського Союзу роблять вигляд. Ну, бачите, тут теж є не те, що проблема концепції, а проблема сприйняття інформації. Ми як українці, да, які перебувають в стані війни, ми не можемо, в принципі, і в нас немає підстав не довіряти ні Залужному,
Ні Зеленського. Тим паче Зеленський свій коментар з приводу того, що ракета російська потрапила все-таки в повітряний простір країни Європейського Союзу, давав уже після того, як відповідну тезу спростовували офіційні органи цієї країни. Тобто він впевнений в своїй позиції, він впевнений і базує свої знання і свої висловлювання на фактичних обставинах, і він би не вигадував чогось. Да? Це питання темпорального аналізу, і я сподіваюся, що з точки зору часу там не було лагів між записом звернення і потім його оприлюднення. Ну і Зеленський каже, реагуйте. Хоч чимось, хоч якось, політично, наданням відповідних засобів, чи обуренням, чи викликом посла. І щоб цього всього не було, не розв'язуючи маховик потенційних наслідків реакції, зроблено вигляд, що цього не було. Значить, Російська Федерація розуміє, що раз цього не було цього разу, наступного разу ракета зайде вглиб території і може зробити такий гачок в повітря, який приховати буде доволі складно. І знову ж таки сісти, скласти руки і сказати, ми почекаємо на вашу реакцію. А можливо, ви настільки відчуваєте, що ви не готові, що ви будете будь-який наш ескалаційний крок ковтати. Це ж теж питання виклику реакції, яку потрібно виробити. Виробити на рівні, в тому числі, країн Європейського Союзу, в першу чергу. І ми бачимо те, що вони цього алгоритму рішень і дій не виробили, і вони до нього не готові. От і все. Тому і немає реакції. Вони залишаються адептами тези про те, що ми не хочемо вступати в війну. Ми не хочемо поширення війни за межі території України. І роблять для цього все. Просто все питання знаходиться, скажімо, от ця позиція, вона зберігає свою статику рівно до того моменту, доки порушення вашого суверенітету і вашої територіальної цілісності, суверенітету ваших кордонів не стане очевидним для вашого населення. При якому вже сказати про те, що в повітрі вона начебто не пролітала, в повітрі складно це ідентифікувати, а от коли вона приземлиться безпосередньо на землю чи на певний об'єкт, вам доведеться реагувати. І вони не готові реагувати.